Доброго ранку. Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій, які відбулися в місті та області. У Миколаєві відкрили виставку, присвячену 75-річчю створення Української повстанської армії. Експозиція має назву «УПА – відповідь нескореного народу». Тут є документи та фотографії, на яких зображена історія боротьби народу за українську державність. Виставку організували Український інститут національної пам'яті та Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Мета цього заходу – розповісти про антинацистський та антирадянський супротив Української повстанської армії. Організатори розповідають, на цій темі багато років спекулювала радянська влада. Тому і в наш час частина людей не знає правди про визвольну боротьбу українського народу під час Другої світової війни. Теперішні історики, вони мало що знали про ці події, і нам дуже інтересно. І от ви бачите, скільки молодежі, треба знати свою історію. На інформаційних стендах – реконструкція національно-визвольної боротьби, яка охопила територію майже всієї західної частини України. Виставка дає можливість ознайомитися з усіма етапами репресій радянської влади проти українських селян, які складали переважну більшість повстанських загонів. Також тут зібрані матеріали, в яких згадані долі членів ОУН та УПА, які стали жертвами політичних репресій. Є такі сторінки в історії України, які треба розкривати наново. Саме сьогодні час, щоб навчити і дорослих, і дітей дивитися на історію нашої країни, як на історію визвольної боротьби. Організатори кажуть, ідея таких заходів перш за все просвітницька. Підростаюче покоління має знати правду про страшні події, які пережили наші співвітчизники в умовах боротьби за незалежність. Я вважаю, що для порозуміння потрібно відкривати ось ці білі сторінки в історії. Діти повинні знати свою історію. І ось питання воїнів УПА було, воно історично сфальсифіковано. Моє молоде покоління, воно повинно розуміти процеси, які відбувалися у ті часи. І більше всього на нас впливають фотоматеріали, довідки, карти. Виставка об'єднує всі області України та налічує 24 інформаційні стенди. У Миколаєві захід триватиме понад 2 тижні, після чого експозиція мандруватиме районами області. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають заходи, присвячені 204-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся творчий проєкт «Ілюстрація» за твором «Рушник» миколаївської письменниці Віри Марущак. Авторка написала оповідання «Рушник» понад 15 років тому. Надихнула пані Віру її тітка, яка захоплювалася творчістю Тараса Шевченка та розповідала племінниці про його життя, вишиваючи рушники. Це моє дитинство, це те, що відбувалося зі мною, це моя тітка, яка вишивала, яка була дуже талановитою. Це людина, яка дуже любила Тараса Григоровича Шевченка, вишивала його портрет, і саме тому в основу цього оповідання лягли ці події. Організував захід викладачі та студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Кажуть, мають на меті популяризувати творчість Шевченка та за допомогою танцювальних номерів, віршів та пісень наблизити глядача до особистості Кобзаря. Зробили спробу екранізувати оповідання, яке присвячене Тарасові Григоровичу Шевченку, і вдало поєднаний мотив вишивання рушника. Коли ми готували цей захід, ми намагалися також підготувати його так, щоб глядачі, слухачі, читачі, майбутні читачі оповідання, вони уявили собі самого Тараса Григоровича Шевченка. Тьотю, а що ви вишиваєте? Портрет Шевченка. Розкажіть про нього. Вона відкладає шитво і починає розповідати, що народився Тарас тоді, коли у нашій країні була панщина. Лиха доля спіткала талановитого хлопчика ще з дитинства. Шквал оплесків викликав виступ студентки коледжу культури і мистецтв Анастасії Нікулової. Дівчина виконала пісню «Україна Шевченка». Дуже люблю Шевченка, тож люблю виступати більше всього. Я для зрителів все віддаю.
Мне просто нравится особенно эта песня, которую я пою, «Украина Шевченко». И есть смысл о чем, ну, петь. Гарним доповненням проекту ілюстрації став виступ народного ансамблю «Бандуристок». Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Зустрінемось з вами о 8:00, тож обов'язково дочекайтесь.